У березні поточного року співробітниками податкової міліції в межах міста Чернігова було виявлено підпільний цех по соленню та переробці замороженої риби. На момент перевірки фізична особа-підприємець у приміщенні, встановленому стаціонарним промисловим обладнанням для соління та розмороження риби, здійснював господарську діяльність сказаного виду ремесла. Така діяльність проводилась без попередніх отриманих дозволів, передбачених чинним законодавством, а саме без патенту, без акту введення в експлуатацію промислового обладнання та інших дозвільних документів. Всього було вилучено промислового обладнання та готової продукції на загальну суму понад 73 тисячі гривень. Вилучене майно передано на відповідальне зберігання до вирішення справи по суті. У зв'язку з тим, що в діях фізичної особи-підприємця вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, відносно даного громадянина складено протокол про адміністративне правопорушення.